У Харкові сьогодні також не обійшлося без шарпанини. Місцеві активісти та міліція зірвали першотравневий мітинг прихильників лівих ідей. Бо їхня акція була заборонена судом. Проте зо два десятки пенсіонерів таки вийшли із плакатом «Мир, труд, май». Однак транспарант невдовзі опинився на смітнику. До мітингу лівих міліція Харкова готувалася завчасно. У сквері, який присвячений першотравню, з півсотні правоохоронців. Акція починається о 10-й, біля стели збирається десь зо два десятки людей, здебільшого це пенсіонери. Ніхто не проти? Ніхто. Однак не встигли вони розгорнути транспарант, як з'являється представник виконавчої служби. Проведення акції було заборонено судом через загрозу теракту і задля безпеки самих її учасників. Проте пенсіонери й чути про це не хочуть. Судебний исполнитель, слухай, ти вмієш трудитися в бархатних туфлях, куди я вівся? Паразити ви! Паразити! Да плевать мені на це. Ми хазяїва країни. Вони якісь з Бандерштата приїхали, командують. Україну ставлять на коліна. Мітингувальників оточують міліція та проукраїнські активісти. У натовпі починаються чвари на політичному підґрунті. Я всіх привітую, як заместитель председателя Верховного Ради СССР по Україні. Почувши про СРСР, молодик у камуфляжі вириває у пенсіонерів транспарант, плакат відправляється у смітник. Віталій. У відповідь прихильники лівих ідей кидаються на українські прапори. Ми почуваємо ветерані, пенсіонери. Може робити справу. Міліція починає відтісняти усіх зі скверу. Тут вже стоїть бус, але затримувати учасників мітингу правоохоронці не стали. Хвилин за 20 ліві розходяться. А там сидять в Києві повністю американські маріонетки. Вони виконують прикази. І вони не захищають інтереси України, українського народу. Обійшлося без бійок та поранених. Проукраїнські активісти наполягають, вони нічого не мали проти лозунгу «Мир, труд, першотравень». Але ж і державні прапори в образу давати не будуть. У нас є чергування, графік чергування містом. Та? Ми співпрацюємо з структурами міліції та СБУ. І то буде так от весь травень. Та? Щоб, не дай Боже, не було війни. Якщо Харків стоїть, то стоїться Україна. І ми твердо віримо, що Харків стоїть.